Це 26-та маскувальна сітка для військових, яку плетуть менські волонтери. На плетіння однієї сітки в них йде 3-4 дні. Була така потреба, і ми її намагалися якось закрити. Спочатку було дефіцитно самі сітки основи, ми не знали, як, де їх замовлять, потім це все налагодилось. Потім проблеми були з матеріалом, з тим, щоб його різати, камуфляж, дуже такий дефіцитний матеріал. Але потім якось все налагодилося і почали плітати. Плетінням сіток займається від 10 до 12 людей. Половина з них ріже тканину, а інші зав'язують вузли. Ось ми беремо стрічку. У нас тут є дірочки зверху і знизу. Притягуємо стрічку в дірочку, затягуємо. Далі ми оплітаємо по отаким от лініям, щоб не було прямих, завертаємо вверх-вниз, крутимо. Ось кінчик можна продовжувати наступною стрічкою, або зазвичай ми отак розриваємо і потім отак зав'язуємо. На два вузлики, щоб кріпко трималося. І вуаля, готова загагулька. За черговим вантажем до мене приїхали чернігівські волонтери Олександр та Юлія. Меняни передали їм готову маскувальну сітку, якою, до прикладу, можна буде накрити два танки. Це люди Крутіка працювали дуже-дуже довго. І мало хто може це робити, вміє це правильно робити. І це найбільша потреба дуже зараз, коли міняється і маскування, коли і безпілотники, і це ті матеріали і та робота, яка потрібна завжди. Саме ця сітка поїде на схід. Ця поїздка за маршрутом Мене Чернігів для волонтерів не перша. До блокадного Чернігова та навколишніх сіл вони доставляли все, що вдалося зібрати жителям Менської громади. Одяг для Вознесенського, для Ульянівки, Новоселівки, для Бобровиці. Їжа від картоплі, овочів, тушонка, згущенка. Ну все, консервація, люди несли останнє, вони казали, поки тримається Чернігів, дай Боже, нас не трогають, нас вони бояться, бо вони Чернігів стоїть. Ми для Чернігова все віддамо, вони віддавали останнє. Денис Шапошніков, Роман Закревський, новини на Суспільному.